Ученицю Бердичівської загальноосвітньої школи номер 12 Олену Шипріну цікавило питання, через які випробування проходили космонавти вчора і як готують кумирів мільйонів хлопчиків сьогодні. Тому я обрала відповідну тему дослідження – про підготовку космонавтів до польоту. Перед першим відбором постало питання, представники яких професій мають проходити відбір. Були різні думки, наприклад, лікарі, інженери, льотчики, але згодом вирішили, що кандидати старше 30 років, ростом вище 175 см і вагою більше 72 кг не допускалися до кастингу. Поступово були пом'якшені вимоги до кандидатів. Сергій Корольов вважав, що медицина і програми для кроликів гальмують реалізацію поставлених космічних задач. Було знято вимоги низькорослості та вікові обмеження. Зате з'явився новий параметр – вільне володіння англійською. Дивовижні паралелі матеріального космосу та сутність соціальної цивілізації досліджувала житомирянка Юлія Ковальчук. На її думку, космос має щось незвичайне та надзвичайне, щось божественне у своєму складі. Люди, коли помирають, вони перетворюються у зірки. Ті люди, які здобули багато у людському світі, стають яскравими та помітними. І мені стало цікаво, якими ж саме зірками вони становляться. Як я винайшла, вони становляться синіми гігантами. Це зірки, які можна побачити у зоряному небі, яким можна присвячувати пісні та поезії. Вже багато років поспіль наукові співробітники Житомирського музею космонавтики імені Сергія Корольова оцінюють роботи конкурсантів. Їх тішить те, що не згасає інтерес школярів до космічної тематики та астрономії. Діти досліджують різноманітні теми, їх цікавлять і неопізнані літаючі об'єкти, і палеокосмонавтика, їх цікавлять позаземні цивілізації, і вони настільки багато опрацьовують літератури, що вже саме по собі дає дуже позитивний результат. Сьогодні не можна стверджувати, що всі діти з тих, хто брав участь у конкурсі, стануть чи видатними науковцями, чи конструкторами, чи видатними інженерами, але все рівно це той багаж, який знадобиться у житті